І хоча речей знаменитого угорського художника-реаліста до наших часів збереглося не так вже й багато, достовірно відомо, що свої дитячі роки він провів у своєї сестри на Виноградівщині. Саме у цьому мальовничому місті, а тоді воно називалося Ноцевлюш, споглядаючи на місцевих жителів і трударів-виноробів, юні роки він вперше взяв до рук палітру і пензель та спробував себе у ролі митця. Саме в місті Виноградів він взяв вперше пензля і спробував себе як уже юний художник. Він став юним художником, будемо говорити. Оце свої перші спроби він робив в нашому місті. Надалі він продовжив свій трудовий шлях і життєвий шлях поза містом Виноградовим, але вже такому похилому віці, вже досить хворим, він приїхав у місто. Тут він мав багато знайомих, він взагалі був досить такою доброзичливою людиною. З ним віталися, йому допомагали. І досить багато своїх картин саме він і подарував в знак вдячності. Як зіницю ока, Виноградівський історичний музей оберігає його картину, на полотні зображений селянин, який сів перепочити після важкої праці. На обличчях героїв важка праця селян, їх поношені речі, сорочки, широкі штани, які завжди чисті і робочі руки. Імре Ревес малював людей і відображав їх в реалістичному стилі. Ми маємо деякі його особисті речі, маємо фотографії, маємо одну з особистих речей, турка, в якій він варив каву собі. І картину, яка називається «Тяжко», де ми можемо, споглядаючи її, ми можемо чітко бачити, ну це видно неозброєним оком, як він любить оцих людей. Ольга Гал, яка досліджувала творчий шлях талановитого художника на Виноградівщині Степана Кутлана, каже, що Імре Ревес мав дружні і творчі зв'язки з ним. І ще додає, що в місті ще є старожили, які добре пам'ятають, де проживав старенький Імре. Це вулиця Пушкіна, яка одна з найстаріших у місті. Тут і справді збереглося ще чимало історичних будинків. Але самого будинку, де жив на початку 40-х років великий митець, а потім помер, давно вже немає. Сам факт наявності такого художника в нашому місті – це вже престижно для міста. І то, що могила його в нашому місті – це так само ми маємо про це знати і відвідувати хоча б, я не знаю, досліджувати творчість цього художника, бо він був для значення, він мав значення, його творчість не мала значення для європейського мистецтва, а ми мало знаємо про європейське мистецтво. Його учнями були Букша і Арделі, це вже задокументований факт, і знову ж Закарпатська школа мистецтв базується на цих двох художниках. Сьогодні на міському кладовищі, де похований художник, є скромна могилка з двома пам'ятниками – дерев'яним від угорців та зі шліфованого мармуру від українців. І дуже шкода, що в наш час на могилу видатного митця зараз мало хто навідується і віддає йому глибоку шану.